Вперше на Харківщині пройшла ініційована Атлантичною радою США дискусія «Українська економіка, енергетична незалежність та безпека, перспективи інвестицій в область та партнерство між США та Україною». На заході побувала наша знімальна група. Кожен з учасників дискусії справедливо оцінив можливості України та, зокрема, Харківської області, які є на сьогодні в умовах економічної кризи та агресії з боку Росії. Назва заходу «Українська економіка, енергетична незалежність і безпека, перспективи інвестицій у Харківську область і партнерство між США і Україною» говорить само за себе. Дійсно, протягом останніх кількох років, говорять американські дипломати, Україна зробила великий стрибок у сфері енергетичної незалежності, але є до чого прагнути. Ми вважаємо, що реформи в області газу одні із найважливіших шагів України, може навіть найважливіших шагів для змінення економічної ситуації в країні, щоб освободитися від Росії в газовій області. Щоб це зробити ефективно, Україна повинна створити атмосферу, в якій внешній капітал може працювати. Губернатор Юлія Світлична перераховує американським колегам досягнення Харківщини за останні роки завдяки реформам. Це будівництво філармонії, метрополітену, комплексу з перероблення твердих побутових відходів у Дергачах. Щодо інвестицій, то у минулому році 18 мільярдів гривень іноземці вклали у розвиток Харківської області. Жоден іноземний інвестор 2014 року не пішов з території Харківської області. Інший крок. Ми почали демонструвати, що в Харківській області вигідно вести бізнес. Як результат, можу сказати, що і Холтек має в Харківській області контракти із Турбоатомом, і Sigma Blazer успішно продвигає і розвивається на території Харківської області. Дві компанії Schneider Electric та Multirob будуть переводити свої головні офіси із Києва саме до Харківщини, тому що вони бачать тут перспективу. Експерти Атлантичної ради та представники бізнесу відмітили перспективи Харківщини і України в цілому. Але потрібно працювати у напрямку подолання корупції. Тоді буде приток інвестицій та міжнародних кредитів. Проводить здесь на местном уровне при поддержке своего губернатора семинары, мероприятия, которые бы рассказывали о том, как вести бизнес здесь в этом регионе, каким образом можно оптимизировать в сети и получить разрешение, лицензии для наведения бизнеса. Благодаря поддержке губернатора вы сможете получить доступ и к кредитным ресурсам, сможете получить лучшее понимание и способность работать в регуляторной среде в соответствии с законодательством. І, крім того, це буде таким стимулом для продвиження по всій Україні. Сьогоднішній захід можна розцінювати як велику підтримку Харківській області зі сторони міжнародної спільноти. Мені сьогодні надзвичайно приємно, що великий друг України, пан Джон Херб, сьогодні приїхав до Харківської області. В нас була розмова щодо подальших наших можливих кроків співпраці. Я сподіваюся, що дана дискусія буде першою, але не останньою. І дуже чекаємо на шановну делегацію наступного разу саме на Харківщині. Тому що саме тут можна подивитися, наскільки змінилися часи, наскільки Україна 2013 року відрізняється від України сьогодення. Порівнюючи досвід України з досвідом США, Юлія Світлична процитувала слова президента Сполучених Штатів Франкліна Рузвельта. Перші 12 років президентства найбільш важкі. Адже саме за ці 12 років Америка здійснила рішучі реформи, вийшла з Великої депресії та виграла війну. Перед Україною сьогодні стоять такі самі завдання, доповнила губернатор. Анна Почапська, Віктор Сєріков, «Вечірні новини».